Ми сьогодні присвятимо нашу програму тему, яка не присвячена останнім політичним подіям в нашому житті. Річ у тому, що 29 числа, рівно 5 років назад, в березні місяці, з'явилось перше повідомлення від волонтерського об'єднання «Inform Napalm». І саме 5-й річниці буде присвячена ця передача, на що мені подвійно приємно. Ми будемо сьогодні покажемо вам одних із небагатьох публічних людей, оскільки в більшості своєї тих людей, яких ви знаєте за такими іменами, як Роман Бурко, Михайло Кузнєцов, на жаль, чи на щастя, ми ніколи не дізнаємо їх справжніх імен та прізвищ, оскільки навіть після нашої перемоги вони будуть залишатися в тіні. Отож, більш детально про цю спільноту і хто кує нашу інформаційну перемогу на волонтерській ниві ми поговоримо зараз з нашим першим гостем. Це є один з аналітиків волонтерського об'єднання «Inform Napalm», а також редакторів англомовної версії сайту. Це є пані Христина Добровольська. Пані Христино, я вас вітаю в ефірі «5-го каналу». Доброго дня. І саме перше питання. Що тебе спонукало приєднатися до цього волонтерського об'єднання? Ну, в першу чергу мене спонукав початок війни, і для мене це був такий персональний, дуже глибокий досвід, до певної міри стрес. І в той момент мені здавалося, що потрібно щось робити, потрібно якось донести думку про війну, донести правду про війну до міжнародної аудиторії в першу чергу. От, і я спочатку не знала про таку ініціативу, як «Inform Napalm», тобто я доєдналася не з перших днів, на жаль, але згодом, коли я спочатку бігала по різних групах, по різних пабліках і розміщувала інформацію, перекладала багато матеріалів, які могла, але потім, я думаю, що десь наприкінці 2014-го чи на початку 2015-го я вже познайомилася з Романом Бурком, тому що він якраз робив оголошення для того, щоб залучати волонтерів, особливо, які знають іноземні мови. І от так, в принципі, я приєдналася і з тієї пори працюю разом зі спільнотою. Христя, окрім того, що ти є перекладачем доволі професійним, є інший бік твоєї діяльності, ти є таким дуже крутим аналітиком. І один з твоїх праць – це є, звичайно, звіт, який був презентований минулого року по приватним військовим компаніям російським, як одним з інструментів гібридної війни. Чи можеш ти, як та людина, яка, в принципі, готувала його до фінальної стадії, більш детально трошки розповісти про нього? Так, звісно, можу. Цей звіт, насправді, я не можу сказати, що я його робила одноосібно. Звичайно, що мені допомагали інші волонтери для того, щоб підготувати цей матеріал. Але він розповідає, в першу чергу, про приватні військові компанії, про ті сили, які на сьогоднішній день Росія застосовує по всьому світі, не тільки в Україні та в Сирії, але й в інших країнах, такі як Африка. Від самого початку війни ще у Криму Росія почала застосовувати приватні компанії, і до них відносяться як всім знайомі козаки, так і такі компанії, як ПВК «Вагнер», ПВК «Єнот», «Кор», також різні інші групи, які були помічені під час військової кампанії в нас на Донбасі. От, в принципі, здебільшого, дуже багато матеріалів стосується саме, в цьому звіті стосується саме ПВК «Вагнер», тому що вона є тією компанією, про яку найбільше всього відомо і дуже багато різної інформації можна знайти у відкритих джерелах. В принципі, попри те, що вони намагалися тривалий час тримати у секреті саму форму організації цієї приватної військової компанії, так званої, нам вдалося дізнатися і встановити конкретні докази перебування їх на Донбасі. Наприклад, під час військової компанії на Донбасі вони засвітили свої бронеавтомобілі «Дозор», які фактично вказують на тісний зв'язок між приватною
військовою компанією «Вагнер» та російським Міноборони, тому що, в принципі, такі бронеавтомобілі «Дозор» вони є досить новою технікою, і, в принципі, таку техніку не можуть здобути такі звичайні групи, які просто могли б там взяти якусь зброю, піти воювати на Донбасі, так як це намагалася представити російська влада. Христю, у мене до тебе інше питання. Скажи, будь ласка, ми розуміємо, що в Україні є одна аудиторія, а як от західній аудиторії можна пояснити, що приватні військові компанії – це не тільки такі моцні, круті дядьки, як це в американських бойовиках, які стоять з великими пушками, а це також люди, які мають, грубо кажучи, цивільні, які мають на озброєнні танки, що було показано, а також системи артилерійського вогню. Як це можна було донести саме тій аудиторії? Яким чином? Ну, фактично, вони, звичайно, що вони умовно цивільні, ці люди. І в першу чергу ми доводимо їхню причетність і їхній зв'язок саме з російським урядом. Тому що, насправді, попри те, що намагалися наймати людей з різних фактично соціальних прошарків до такої військової компанії, як ПВК «Вагнер». Але, тим не менше, завжди є дуже сувора вимога – це мати досвід військової служби і мати досвід військових, конкретних військових компаній, тобто бойових дій на сьогоднішній день. Тому, в принципі, це вже люди, які є так чи інакше кадровими військовими, які з тих чи інших причин або були змушені припинити працювати в армії Російської Федерації, але в принципі вони все одно вони проходили спеціальну підготовку. І на сьогоднішній день нам відомо місце перебування, основна тренувальна база цієї ПВК, і це Молькіно, Краснодарський край. І ця база, в принципі, знаходиться просто поруч з базою з 10-ї бригадою спеціального призначення Грухиша РФ. Це військова частина 51532. І як довести? Там дуже конкретно ми показуємо, перше, це те, що вони здобувають техніку від Міністерства оборони Російської Федерації. По-друге, це те, що фактично ці підрозділи тренуються на базі спецпризначення, це теж є доказом співучасті уряду. По-третє, це те, що у Кримінальному кодексі Російської Федерації існують статті за найманство, і тим не менш, і найманство заборонено у Російській Федерації, тим не менш вони працюють абсолютно спокійно і відкрито. До того ж, є докази того, що військово-транспортними літаками доправляли бійців ПВК «Вагнер» до Сирії, то таким чином, якщо прослідкувати оцю всю логіку подій, а також ще додати до цього, що ці ж бойовики з ПВК «Вагнер», вони отримували ще й військові нагороди від Міністерства оборони Російської Федерації. Причому такі військові нагороди, які видаються тільки за участю бойових дій. Таким чином, в принципі, можна довести до міжнародної аудиторії, донести ту думку, що це є структура підконтрольна Грухиша РФ. Христя, у мене до тебе три питання, якщо можна коротко відповісти. Мене як спікера їми часто муляють і мучають, тому я тобі теж задам ті питання, які мене спитають всі. Як часто вам погрожують за діяльність інформнапалму? Мені особисто так, мені погрожують. От, наприклад, періодично є такі люди, але я до цього ставлюся, чесно кажучи, не знаю, може недостатньо серйозно, але приблизно не знаю, раз на півроку, раз на три місяці отримую якісь погрози. А скільки вам платять в інформнапалмі? 0 гривень, 0 копійок. А до якої структури ви себе відносите? ССО, СБУ, ГУР, МОСАД, МІ-6, ЦРУ, можливо, ФСБ?
Ні, на сьогодні, ну, на сьогоднішній день і взагалі ніколи інформнапалм і волонтери інформнапалм не були пов'язані і не є пов'язані жодною структурою розвідки чи якихось спеціальних військ спецпризначення. От, так що ми, в принципі, абсолютно вільні люди з різних професій. От я, наприклад, моя основна професія, я працюю в ІТ. От, так що, в принципі, ви бачите, що можна прийти з абсолютно різних сфер і тим не менш працювати на перемогу у цій війні. Христі, я тобі дуже подякував за цей ефір. Випалюємо далі. Дякую тобі. Хотілося б нагадати, що нещодавно в Москві один покидьок, який є перебіжчиком ЗСБУ, оголосив в приватній, ну, на прес-конференції те, що ресурс «Інформнапалм» контролюється повністю головним управлінням розвідки Міністерства оборони України. Я звертаюся офіційно до пана Василя Бурби, аби він якось прокоментував цю ситуацію і видав нам преміальні, якщо вже їм зробили таку піар-послугу для головного управління Міністерства оборони України. Дякую. Наступним нашим гістем буде пан Святослав, і ми хочемо показати вам, що «Інформнапалм» є міжнародною волонтерською спільнотою. Я хочу нагадати, що у нас є волонтери з багатьох країн світу, зокрема Канади, Штатів, Білорусі, Німеччини, Чехії, Болгарії, Південно-Африканської Республіки, Росії, Грузії, Франції, Великобританії та багатьох інших країн світу. І ми будемо зараз розмовляти з людиною, яка безпосередньо є редактором чеської версії сайту, оскільки все ж таки Чехія відчуває російський світ біля себе і пам'ятає події середини 60-х років. Пане Святославе, я вас вітаю, слава Україні! Добрий вечір, героям слава, з Граця Кралова. Пане Святославе, у мене пряме до вас питання. Що спонукало вас приєднатися до спільноти «Інформнапалм»? Ну, з самого початку Майдану я ретельно стежив за подіями в Україні і спостерігав за розвитком військового конфлікту. І потім не пам'ятаю вже, як натрапив на ім'я Романа Бурка, координатора «Інформнапалму». Гадаю, це було через одну однокласницю чи співученицю Люду Чичук, яка дуже така громадсько-активна людина, була на Майдані. Може, не весь час, але принаймні часто і зараз допомагає армії. І вже тоді звернув увагу, що сайт «Інформнапалм» має кілька мовних версій, і чеська версія, вона така, скоріше, в застої. Має декілька матеріалів, і вже тоді запропонував Романові, чи можу якось допомогти. Довго не було відповіді, а потім він зізнався, що про мене забув. І, по суті, вже починаючи з грудня 2014-го, я почав систематично перекладати статті та розміщувати чеські версії. Пане Сесославе, у мене пряме питання. Скажіть, будь ласка, я знаю, що якраз українська амбасада в Празі доволі потужно працює, в тому числі на інформаційному фронті. Чи у вас є зв'язок безпосередньо з паном Євгеном Перебийнісом, який там її очолює, в плані висвітлення російської агресії, в тому числі і для Чеської Республіки? Ну, з паном послом, з паном Євгеном ми зустрічалися вперше в житті, пару тижнів тому. І той мене запевнив у тому, що посольство відкрите і здатне надати допомогу, включаючи грошової. Проте мені треба подумати, в який спосіб. Поки що нічого не придумав, крім підтримки на Фейсбуці, реклама конкретних матеріалів. Я тебе зрозумів. Скажи, будь ласка, які, на твою думку, найбільш були резонансні теми саме для чеського суспільства, які видали «Інформнапалм»? І загалом, чи є у чехів потреба та зацікавленість якраз в тому, щоб читати про російську агресію в Україні, в Сирії, в Грузії? Чи це менш цікаво публіці цій? Мабуть, найбільш резонансною за кількістю відгуків та вподобань на Фейсбуці була тема ліквідації російських літаків чи у Сирії американської ракети. Може, будь ласка, повторити друге питання, забув. Дивися, окей, загалом чехів цікавить, ну, російська агресія в Україні та в Грузії? Ну, є певно коло людей досить обмежене, але якийсь стежить систематично. Ага, навіть такої плану. Скажи, будь ласка, а чи є якісь, ну, грубо кажучи, ми знаємо, що доволі велика діаспора чеська, в Чехії є українська, ну, зацікавленість і цих кіл? Ну, певно є.
Деякий час тому я встановив зв'язок з пані Галиною Андрійців, які заснували такий проєкт UA-Portal.cz. Це сайт українців Чехії, призначений в основному для, які розвивають цю тематику актуальну для чеських українців, але час від часу вони передруковують публікації «Форнапам». Ого, я, пане Святославе, і в мене є останніх два питання для тебе, які доволі є цікавими, в принципі, нашим глядачам. Скажи, будь ласка, чеська діаспора, вона все ж таки, як ти її представник, вона активно підтримує наших бійців на фронті? Вона допомагає їм? Є такі, але імен не пригадую, на жаль. Але є і чехи такі, що підтримують, наприклад, пан Петро Оліва. Навіть чехи. І останнє питання до тебе, яке я задаю більшості гостів нашої, ну, моєї передачі. Скажи, будь ласка, як ти особисто відносишся до так званого руху 11%? Це рух за відповідальне вільне володіння зброєю в Україні. Ну, перше чую таке. Ох ти, тоді я тобі раджу ознайомитись. Святославе, я тобі дуже дякую. А далі у нас буде трошки такого гарного драйву, оскільки в нашому ефірі з'явиться людина, яка є топовим асинтером, напевно, в Східній Європі. Людина, яка розвінчує російські міфи. Людина, яка вчить інші країни, інших представників інших держав. Якраз такій науці, яка називається Open Source Intelligence, тобто розвідки з відкритих джерел. Це представнику «Інформнапалму» в Німеччині, це є пан Антон Павлушко. І, пане Антоне, я тебе категорично вітаю, дуже радий бачити. І саме перше питання для тебе. Що тебе спонукало бути волонтером «Інформнапалму»? Ну, мабуть, не що, а хто. Влітку 2014 року на мене вийшов Роман Бурко. Я до того писав і про політику, і про футбол, і потім також писав про осінт. І якийсь пост у мене там набрав багато лайків, репостів. На мене вийшов Рома і каже, давай будеш писати для нас. Ну, я так дивлюсь, український проєкт, там багато також було іноземців, багато було представників різних інших країн. Ну, і почав писати. Тобто це був такий дуже гарно, можна сказати, площадка, на якій можна було, звичайно, показувати всі свої тексти. Одна справа, коли ти там себе щось в Фейсбуці пишеш, то одна справа. Тобто ти написав, воно одразу пішло, за день-два то вже ніхто не знайде. А це був такий статичний сайт, там можна було викладати матеріали, потім до них повертатися, потім почалась аналітика. Ну і загалом це було дуже цікаво. Антоне, у мене пряме до тебе ще одне питання. Скажи, будь ласка, а в звичайному житті ти хто за професію? Чим ти заробляєш собі на хліб? Ну, я вивчав математику, потім інформатику, тобто я загалом технічний спеціаліст. А ну, ти іммігрував до Німеччини, чи ти вже німцем був за походженням? Ну, прізвище в мене Павлушко, я просто поїхав туди працювати, ось, ну, зараз я вже став німцем, ось, ну, якось так. Я тебе зрозумів. Скажи, будь ласка, а який матеріал за твоєю редакцією тобі найбільше вкарбувався, от в пам'яті? Яке дослідження? Ой, ну це треба було, це треба згадувати, це, мабуть, ще перший, може, рік-два, коли я активно писав. Там, знаєте, просто з самого початку було дуже легко знаходити сенсації. Це були ще російські військові, це були такі собі непугані ідіоти. Вони викладали все, і там можна було просто за один-два кліки знаходити якісь сенсаційні матеріали, сенсаційні фотографії, і все було дуже круто. Потім, звичайно, стало так дещо складніше, і потім вже треба було підключати такий собі, ну, аналітику. От, скажімо так, от як ми вийшли про транспортування цих вантажів до Сирії, це просто було проаналізовано. Там був якийсь турецький блогер, і він просто аналізував проходження військових кораблів через Босфор. І він це все записував. Ну, я це взяв, загнав в базу, потім зробив декілька запитів до бази даних, і там можна було одразу побачити просто графік, по якому вони ходять. Тобто, знаєте, це коли, ну, одна справа, коли ти, наприклад, просто там вивчав теоретично там якусь науку, математику, аналітику чи щось таке. А інша справа, коли ти можеш взяти і все це, власне, застосувати до живих даних. Тобто це мені було так цікаво просто як професіоналу, і ще після цього можна, звичайно, зробити красивий текст, ну, можна сказати, навіть сенсацію. І потім, звичайно, коли, знаєте, одна справа, коли ти там одна, дві статті, там,
красивий скріншот, красива картинка, це все, звичайно, круто. А потім, коли все це перетворюється в декілька тисяч матеріалів, і все це можна систематизувати, дивитися по датах, дивитися по там, яка частина була, в яких датах викладались фотографії, тобто можна проводити вже таку більше аналітику. Це дуже цікаво. І потім, звичайно, можна зробити з цього і наукові роботи. До речі, дуже часто пишуть, там, я не знаю, нещодавно там щось пише якесь: «Здравствуйте, я студентка з Іспанії, там я використовувала ваші матеріали в своїй магістерській роботі». Ну, це дуже приємно. Або, наприклад, якийсь генштаб, здається, Норвегії, чи там якийсь, ну, якийсь генштаб десь також використовував, і там такий дуже серйозний документ, і в кінці стоять такі лінки до використаних матеріалів, і стоїть інформнапалм. І ти знаєш, що, власне, ну, оце твоя робота. Це дуже надихає. Антоне, дивися, за час роботи нашої спільноти ми ідентифікували 108 військових підрозділів Збройних сил РФ на території Донбасу, включно з бійцями ГРУ, славнозвісного, бійцями Росгвардії, так званої, сухопутних юнітів, повітряно-десантних військ. Скажи, будь ласка, як ти думаєш, що спонукає оцю всю мразоту їхати воювати проти нас? Ну, я думаю, слухайте, ну, люди, які все-таки йдуть до армії, вони йдуть, ну, здебільшого, так от, ну, якщо в мирний час, так чи інакше вони хочуть це десь застосувати, тому я думаю, що їм, в принципі, все одно кого вбивати. Ну, а звичайно, ще сюди накладається, що все-таки українці, а це для них, знаєте, такий собі, ну, подражник. Ось, і тому приїхати так постріляти українців, таке собі сафарі, щось комусь довести, знову ж таки, треба ж також розуміти, що це дуже часто, це люди з якихось просто з російських, вибачайте, єбіней, де нічого нема, і їм треба зробити кар'єру. Там заробити собі там на якусь квартиру, переїхати потім в якусь, прості господі, Самару, і це вже для нього буде такий собі соціальний ліфт. Тобто дуже багато людей робить це, власне, тільки заради кар'єри, ну, як ми зараз бачимо всі. І там буквально є ледь не такі тури, коли, знаєте, там комусь треба потрапити до Академії Генштабу, і йому треба така галочка, що приймав участь у військових діях. Тобто Чечню вони вже не застали, і вони оце куди завгодно поїдуть. Що в Сирію, що в Україну, а кого їм там, в кого стріляти, в сирійців чи в українців, в принципі, для них особливої ролі не грає, ну, і вони оце до нас їздять. Ну, вони їздять, а іноді не повертаються назад. Скажи, будь ласка, а от загалом, як ти думаєш, вони вже трошки жахаються їхати в плані тому, що можна повернутися грузом 200 додому? Чи це не країна наляканих ідіотів? Ні, ну слухайте, ну це їхня робота. Знову ж таки, якщо вони пішли в армію, ну то вони ж, ну, зрозуміли, що це може чимось скінчитися. Я, знаєте, я так аналізую просто зараз у BBC, здається, пише багато матеріалів про родичів військових, які зараз гинуть в Сирії. Розумієте? Ну там якась така інфантильна реакція, мовляв, ну а що ж поробиш, треба було комусь їхати. Тобто я думаю, що вони знають, що роблять, це їхня робота. Ну, звичайно, що хтось відмовляється, але я не думаю, що це там прямо якісь, знаєте, масові явище. Звичайно, що є також люди в російській армії, які прийшли, скажімо так, ну тому що що таке російська армія? Це гарна зарплатня, це такий найшвидший соціальний ліфт. Тобто ти народився в якомусь там сраному російському селі, проходить 20 років твоїх в російській армії, і все. Після того ти виходиш на відставку і можеш собі там десь в Подмосков'ї жити. Тобто це такий дуже швидкий соціальний ліфт. Звичайно, що хтось хоче ризикнути, хтось там вважає, що о, там може ще одну там медаль собі зароблю, а хтось хоче так, може, між крапельками проскочити, дай я собі там спокійно відслужу, можливо, там я не стану собі там, я не знаю, полковником, наче буду підполковником, але живий. Ось, ну, це залежить від людини, але все одно ж їдять, розумієте, тому що гроші, ну, ви ж пам'ятаєте, як той майор Старков, що там, як його село виглядає, ну, це ж, там нічого нема. Після того, звичайно, що воно виривається, щоб з того села хоч кудись вирватися, то, звичайно, що для нього він поїде куди завгодно. Розумієте? І, ну і воно ж там теж, воно ж не лізе в бій, розумієте? Воно ж прекрасно розуміє, що якщо що, там покидають місцеве м'ясо, ось, ну комусь все одно не щастить. От Старкову не пощастило, розумієте? Ще й засвітився, і от тепер живий він чи не живий, ми не знаємо. Ось, а скільки таких, яких ми взагалі не знаємо? То десь там щось прикопали і все. Ось, ну але їдуть, тому що, ну що, це їхня робота, це у них отака срана країна. Ну, вибачте, коли там Радянський Союз, куди він тільки не влазив? От що Радянський Союз забув в Сирії, там якісь в Афганістані, там все інше. Але їдуть, тому що соціальний ліфт, медальки, квартири, ордера і оце все.
Ну, з того часу нічого не змінилося, знову ж таки. Ну, така Росія. Антоне, інше питання. Дивися, було ідентифіковано вже більше, ніж 44 зразки новітнього російського озброєння на Донбасі. Ми не говоримо про модифіковану радянську рухлядь. Скажи, будь ласка, Донбас – це вже реально випробувальний полігон, чи це вже якби показово такий стенд для того, щоб далі продвигати техніку в російську армію, тобто продавати, а також за кордон? Як ти думаєш? Ну, розумієте, тут також треба розуміти, власне, а кому Росія може продати свою зброю? Тобто вона може продати свою зброю формально до країн на кшталт Сирії, Ірану, там, ну, такі, знаєте, дивні країни, Венесуели. Тобто там половина того, що вони начебто продають, вони видають кредити за ці кредити, ці країни купують гроші, а потім через 20-30 років ці кредити будуть списувати. Як зараз Путін там так дуже пафосно списує кредити всяким африканським країнам. Тобто я не думаю, що це все робиться заради грошей. Звичайно, що там є велика доля ВПК. Тобто це коли там, знаєте, пів країни так чи інакше або носить погони, або когось охороняє, або виробляє те, що може стріляти, то для них найголовніше це виробляти цього їхнього військового лайна якомога більше. Тому вони будуть використовувати Україну як майданчики. Вони будуть робити вигляд, що це начебто, ну, виставковий майданчик, хоча звичайно, що всі прекрасно розуміють, що якщо, скажімо так, ну, та сама російська зброя, а проти неї почне діяти американська зброя, то літати вже тими безпілотниками так просто не вдасться. Тобто, ну що вони показують? Або, наприклад, що хотіла показати російська армія в 2014-2015 році? Що вона може воювати проти української армії, в якої практично нічого не було? Ну так вони і цього так фактично особливо не змогли показати. Ось, тобто, ну там, знаєте, такий типовий російський бардак, коли комусь щось хочуть довести, на що хочуть довести, не зрозуміло. Тобто, якби там дійсно завжди була логіка у всіх їхніх діях, це можна було б якось пояснити. А дуже часто там просто така собі ідеологія, якісь незрозумілі їхні російські наративи, ось, і звичайно економіка. Тобто зараз теж також пільош грошей, тобто там гроші також пилять, там купа всяких заводів. Хтось на себе візьме заказ, тобто, ну, я собі уявляю, скільки грошей на Донбасі заробив той такий Уралвагонзавод, який відновлював всю ту техніку. Тобто, от я думаю, що вони навіть дуже раді, що Україні дали джавеліни, бо чим більше ми спалимо, тим більше вони зможуть вибити рублів з мільярдів рублів з російського бюджету, щоб є там ще там якось це пофарбувати і відправити на Донбас. Тут все задіяно. І російське розгильдяйство, і бабло, і бюрократи, ну і російські військові, яким їсти не давай, а їсти їм часто і не дають, або то дають їсти, що їм там нещодавно давали в якомусь вузі, там якихось щурів чи щось таке. Ось так от, їсти не давай, дай кудись поїхати постріляти. Ну, така Росія. Антоне, ну все ж таки деякі аналітики кажуть, що росіяни зробили висновки з грузинської війни і досить сильно продвинули в засобах радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби. Чи так це, чи ні? Ну, я не думаю, ну давайте так. Власне, а звідки в них ця техніка з'явилася? От звідки в Росії з'явилися такі гарні ну, устаткування, наприклад, ті самі безпілотники? Ну, звичайно, що вони подивилися, що в Грузії, навіть якщо коли там Україна могла збивати якісь літаки, то звичайно, що вони роблять висновки. Ну, власне, там же є величезна кількість генштабів, там в кожному великому місті є якесь училище чи щось таке. Звичайно, що вони будуть робити висновки. Так, не треба думати, що вони там не професіонали. Вони, звичайно, намагаються якось бути на своєму технічному рівні, але тут знову ж таки ми виходимо до того питання, а звідки вони беруть деталі. Розумієте? Тобто Радянського Союзу, власне, от коли були в Радянського Союзу, накладали на нього ембарго, то він або через треті компанії міг все це купити, або втридорога, і все одно він технічно відставав. Розумієте? В Росії дали 90-ті і 2000-ні роки спокійно купляти всі іноземні комплектуючі, купляти іноземну техніку, купляти ті самі безпілотники, потім їх використовувати проти України, проти Грузії, робити, скажімо так, висновки. Тобто, ну, одна справа, що росіяни зроблять висновки, а потім ці висновки, там, технічні або якісь там аналітичні, треба ж, власне, якось застосувати. Це все треба десь купити. Тобто, наприклад, часто коли збивають якийсь російський безпілотник, ну, потім починають його там розбирати по деталях, і там всі комплектуючі так чи інакше іноземні. Тобто це або товари подвійного використання. І, звичайно, що треба Заходу забороняти, щоб такі, наприклад, всяка там електроніка, всяка техніка, щоб вона у росіян опинялася. Ось. Але, знову ж таки, там же ж російського практично нічого немає. Ну, звичайно, що вони там все це якось купили через підставні фірми, скрутили,
поставили свій лейбл, у них дуже гарні також айтішники, тобто вони там зроблять нормальний для цього всього софт. Але знову ж таки, нормального ембарго ж проти Росії нема, розумієте? Безпілотники вони все одно ж можуть робити. Якусь там точну техніку так чи інакше можуть робити. Я думаю, що ми тут також боремося з Росією, в якої так чи інакше все одно завжди з'являються технології, які вони якось купляють на Заході. Тобто тут без Заходу теж щось би з цим робити, розумієте? Ось, тому що якщо нам вони не дають джавеліни, а в Росії якимось чином з'являються там технологічні деталі, якісь там начинки, ті такі процесори, ну вони там щось своє виробляють, але все одно. Ми ж бачимо, що коли безпілотник падає, коли воно розбирають там схеми, то там або французькі, або якісь німецькі схеми, або щось куплене через Китай, але знову ж таки це ті самі схеми, які всі прекрасно розуміють, куди їх ставлять, як воно опиняється в Росії. З цим треба щось робити. Антоне, тобто ти думаєш, що все ж таки оці так би санкції, вони не діють в плані військової такої потуги проти Росії? Ну, давайте так. Звичайно, що якусь надсучасну ракету Росії і до того не продадуть, і зараз тим більше не продадуть. Але все одно Росії дають можливість, знову ж таки, ми зараз повертаємося до того, що в Росії все-таки є гроші, ще й досі є гроші на те, щоб все це виробляти. Розумієте? Тобто, якщо на Радянський Союз наклали санкції в 80-ті роки за Афганістан, то, власне, за 10 років весь цей Радянський Союз і закінчився. І потім там 5 мільйонів голодних радянських солдатів дивилися на Лебедине озеро і дивилися, хто буде наступним генсеком. Зараз вже ситуація дещо інакша, тому що формально санкції є, але все одно вони купляють ці російські товари, вони купляють гроші і, власне, валюти для того, щоб потім навіть через Китай перекупити там якісь запчастини, в росіян є. От з цим треба щось робити. Ну, але це, знаєте, це така західна подвійна мораль. Тобто Україні ми не будемо давати зброю, щоб якось не провокувати Росію, з Росією ми будемо і далі торгувати, давайте шукати якісь, я не знаю, площадки для діалогу. Ось, а Україна, от якось, ну давайте так, от хто нам дав летальну зброю з самого початку? Ну це була Литва. Маленька Литва нам дала якісь там, здається, кулемети чи щось таке, да? А всі інші наші сусіди, хто? Ну я, звичайно, дуже радий, там, що нам допомогла якась там Австралія, Канада, вони нам там дали жгути. Ну, звичайно, допомагали, але знову ж таки, ну це війна, розумієте? Ті такі джавеліни, вибачайте, треба було давати не на третій, четвертий рік, а їх треба було, щоб вони в нас були в лютому 15-го року. А ще краще, щоб в серпні 14-го. А оце починається потім вигадувати, якщо ми зараз дамо це українцям, то може вони там їх передадуть росіянам. Слухайте, та в росіян вони всі і так є, тому що російські, знову ж таки, ті такі росіяни, вони в тій такі Сирії, вони шукають, звичайно, всі ці образці американської техніки, вишукують, потім розбирають через Китай, їм все це дістається, потім там всякі аналоги незрозумілі через Іран. Тобто все це і так є. А от Україні чомусь вчасно не дали, розумієте? Ну це погано, ну знову ж таки, це така подвійна західна мораль, ну одної, значить, п'ятою точкою на двох стільцях сидіти, ось, це звичайно погано, ну воно їм вильється в щось там, ну може там, я не знаю, може в карму якусь повіримо, може там воно щось якась є, ось, ну але боремось, як там казав український класик, борітись, поборете, ну ось боремось. Антоне, у мене інше питання, скажи, будь ласка, а взагалом в Німеччині? Це, ну, якби для мене це така країна, яка трошки є, як казав один з радянських класиків, продажною дівкою імперіалістів, знаєш. Тобто вони і якби виступають за те, щоб цілісність України, одночасно хочуть будувати Північний потік-2. Які там загалом настрої в суспільстві? Скільки, ну, ми безпосередньо не знаємо в Україні, що думають німці про нас. Ну, давайте, по-перше, почнемо з того, що українці, що німці про українців не думають. Але німці так само не думають про бельгійців, про норвежців, про чехів, про поляків чи щось таке, розумієте? Вони думають самі про себе, тобто є німецькі, умовно кажучи, німецька економічна, всякі там концерни, вони думають, де їм, ну, не безкоштовно, але більш-менш за нормальними цінами дістати енергоносії. І, звичайно, тут небагато варіантів. Тобто тут ми також... Треба розуміти, що тут Україна, вона виступає як такий собі, знаєте, як країна, яка заважає німцям добре товаришувати з Росією. А Росія для них це такий собі противага Китаю, Америці. Ось. І звичайно, що тут німецькому політикому та Україна, ну, не потрібна.
Але з іншого боку, ну ми ж вже тут є, як і знову ж таки, але не тільки ми, розумієте, зараз та сама Польща. Те саме, власне, зі всією Східною Європою. Це, знаєте, такі от в німецькій політиці, на жаль, є такий собі наратив. Може, вони от якось вони відчувають себе, або вони відчувають Росію своїм безпосереднім сусідом. От звідки в них це з'явилося? Це такі, знаєте, фантомні імперські болі. От. Хоча, звичайно, що між, власне, якщо навіть Меркель там щось каже, що там Росія – наш історичний сусід. Ну, на неї дивляться чехи там, чи поляки, і думають, ну, а ми тоді хто, розумієте? Тобто от в німців є якесь таке дуже дивне ставлення, воно починає змінюватися. Звичайно, що приходить нове покоління політиків, вони починають там, знову ж таки, розуміти, що є Україна. Ну, знову ж таки, тут треба також українській дипломатії краще працювати із німецькими політиками і більше про себе показувати, більше про нас писати. Тобто треба працювати над тим, щоб не виникало цієї думки, що може можна якось пропетляти, подружитися з Росією. І якось за рахунок українців і східних європейців зараз от якось зможемо так от знову товаришувати з Росією. Ні, не вийде, бо ми між вами знаходимося, власне, і вам треба якось також наші інтереси враховувати. Ну, знову ж таки, чи дійде це до німецької політики, не зрозуміло. Тому що, дивіться, німецька політика – це взагалі така дуже дивна схема. Вони намагаються не входити в жодний конфлікт. Тобто от між крапельками пройти, туди не зайдемо, там не будемо бомбардувати, там не поїдемо нормально в Афганістан з нормальним контингентом. Вони намагаються, звичайно, кожен конфлікт по можливості не заходити до нього. Але рано чи пізно цей конфлікт приходить до тебе в дім, розумієте? От, власне, ну, в принципі, якби була нормальна європейська і німецька дипломатія, то, власне, цю війну в Сирії можна було б завершити, ну, я не знаю, якимось серйозним дзвінком в 11-му році до Асада з Берліна, поговорити, там, може навіть пообіцяти якийсь кредит і на цьому все завершити. Антоне, я тобі дуже дякую за ефір. Я знаю тільки одне, що полум'я завжди долає темряву. Дякую тобі за роботу. Дай Бог, скоро побачимося. Щасливо тобі. Слава Україні! Героям слава! Це були люди, які працюють безкоштовно п'ятий рік на ниві інформаційної боротьби. З вами був Макарук Михайло. До наступного понеділку. Шануємося! Блогпост.